Ще кілька місяців тому укриття у Млинівському ліцеї номер 2 було в занедбаному стані. Тепер тут зробили ремонт і планують поступово залучати все більше дітей до офлайн-навчання. Саме з того часу прийшло розуміння, що ми маємо готуватись до того, щоб школи відкривати. І сьогодні проінспектував ліцей номер 2 і можу сказати приклад якісної підготовки до освітнього процесу. Станом на сьогодні ремонт повністю завершений. Площа укриття дозволяє вмістити понад 2000 осіб. В сховищі є все необхідне для того, аби захистити дітей під час повітряної тривоги. Станом на сьогодні повністю зроблений ремонт, замінено електропостачання, є вентиляція в усіх приміщеннях, витяжки працюють, є медичний пункт, продовольчий склад, є туалет чоловічий, жіночий, в тому числі є туалетні кімнати для маломобільних людей, є водопровідна вода, плюс є запас бутильованої води. Нині у ліцеї навчається понад 800 учнів, тому для того, аби очне навчання було безпечним, у школі знайшли вихід. Тобто формат навчання у нас зараз змішаний. Частина класів в очному форматі, частина класів в онлайн-форматі. Наразі виходимо так з ситуації. Навіть в мирний час у ліцеї регулярно проводили дні цивільного захисту. Сьогодні це як ніколи актуально, тому разом із працівниками ДСНС діти відпрацьовують тренувальну тривогу та евакуацію. Раніше на це діти витрачали понад 5 хвилин. Нині ж вистачає 3 хвилини та 20 секунд для того, аби спуститись до сховища. Коли діти чують нас, вчителів, це одне, коли сторонні люди в формі розповідають те саме, що ми вчителі, для діток це значно кращий ефект. Станом на сьогодні не всі навчальні заклади мають належні укриття, та, як запевняє селищний голова Дмитро Левицький, це питання під належним контролем. І зовсім скоро усі укриття будуть доведені до ладу. І сьогодні ми в багатьох, скажімо, школах по сільських місцевостях відпрацювали систему укриття, і я думаю, що ми от так само перейдемо поступово, також, як в цій школі сьогодні ми переходимо, тобто до пришвидшення виходу дітей в укриття, і ми перейдемо до повноцінного повномасштабного навчання діток. Як показує практика, батьки готові відпускати дітей на очне навчання лише за умови належно облаштованих укриттів. Тому на Рівненщині активно продовжують працювати над їх облаштуванням. Софія Капінос, телеканал ITV.